бюджету. І до спортивних новин. Святослав Гасюк, студент Дрогобицького педагогічного університету, став віце-чемпіоном світу із кікбоксингу. Він здобув срібну нагороду у чемпіонаті світу з кікбоксингу. В фіналі хлопець поступився супернику з Туреччини. Чемпіонат тривав у Португалії з 17 по 26 листопада. Учасниками стали 1670 кікбоксерів із 70 країн світу. Святослав Гасюк змагався у розділі лоу-кік у ваговій категорії до 75 кг. В 1/8 фіналу він переміг представника Мексики, у чвертьфіналі суперника з Туркменістану, а в півфіналі хлопця з Азербайджану. Але у фінальному поєдинку він поступився представнику Туреччини із рахунком 0-3 і став срібним призером чемпіонату. Святослав Гасюк сказав, що ці змагання є найважливішими в цьому році, та й для мене загалом. Серед дорослих це був мій третій чемпіонат світу, на якому я здобув медаль. За результатами цих змагань мені мають присвоїти звання заслуженого майстра спорту України, тому я переживав. Програв, до речі, спортсмену, якого переміг на чемпіонаті Європи минулого року, розповів Святослав Гасюк виданню «Дрогобич Сіті».